Чернівецького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Чернега Ірина Аркадівна. Доброго дня, шановні учасники нашого обласного відкритого фото-відеофестивалю «Осінні барви Буковини». Ми раді вітати вас на нашій Буковині, особливо на цій мальовничій Вижниччині. За останні роки вже стало доброю традицією зустрічатися саме тут. Але мені здається, різна була погода. Того року нас проводжав уже сніг. Але, правда, таким дощем нас ще погода тут не зустрічала. Тим не менше, правильно сьогодні сказали, осінь. Це така меланхолічна пора, це тепле осінні листя, це пухнастий плід, це гарячий чай. І тому, напевне, тематикою нашого бліц-турніру буде в цьому році така назва «Осінній джаз». Ви маєте передати саме ту теплоту осені, навіть тоді, коли йде дощ. В кожній краплинці має бути ваша усмішка. Це може бути якийсь танець парасольок. Ви вже подумаєте над тим, як ви зможете розкрити цю тему. Але ще раз кажу, нам дуже хочеться, щоб тема була позитивною і щоб ваші фотографії зігріли нашу таку погоду. Я думаю, що і в цьому залі, дякуючи господарям цього залу, і сьогодні вже від таких теплих слів і привітань музичних, нам вже всім зробилося тепло і радісно на душі. Ну, а учасникам я бажаю нових перемог, творчого натхнення, набратися якогось досвіду і поділитися власним досвідом, і гарно провести ці три дні нашої буковинської осінньої погоди. І я хочу від департаменту освіти, від нашого обласного центру подякувати господарям будинку дитячої творчості і вручити грамоту Грібович Ользі Степанівні.